Мої вітання на часі «Тема дня». Вона продовжує інформаційний день на Суспільному та Українському радіо «Поділля Центр». В студії працює Юна Мітрашко, перекладає на жестову мову Оксана Фіновська. Понад 14 тисяч першокласників вчитиметься за освітньою програмою «Нова українська школа» на Хмельниччині. З держбюджету на реформу освіти область отримала 53 мільйони гривень, 37 з яких використали для створення матеріально-технічної бази. Це нові парти, меблі, дидактичні матеріали, а також на підготовку педагогів. А от чи всі школи області готові до роботи за новою освітньою програмою, про це і більше говоримо сьогодні у темі дня. А наша гостя сьогодні Тетяна Дупляк, заступник директора Департаменту освіти і науки Хмельницької облдержадміністрації. Вітаю вас. Пані Тетяно, давайте спочатку про гроші. Отож, майже 53 мільйони гривень – це 70%, які фінансує держава. Плюс ще є фінансування з місцевих бюджетів. Оцих всіх коштів достатньо на всі потреби нової української школи в нашій області. Ми говоримо сьогодні з вами про те, що однією із складових успішності реалізації реформи є, звичайно, фінансування цієї реформи. І справді на рівні держави, розуміючи це, ви бачите, що досить великий фінансовий ресурс виділений в межах кожної області, і в тому числі він надійшов і до Хмельницької області. Але він справді передбачає співфінансування. Це співфінансування з урахуванням фінансових можливостей окремих регіонів. І тому, якщо кошти розподілялися, то з урахуванням і за принципом таким, відповідно до постанови Кабінету міністрів, що 70% від державного бюджету, державної субвенції, мало надійти в міста, а до районних центрів і об'єднаних територіальних громад 90% від того формульного розподілу, який здійснювався в межах області от всієї цієї освітньої субвенції. Звичайно, так, субвенція передбачає обов'язкове співфінансування і ще 7,1 мільйона виділено з місцевих бюджетів на придбання дидактичного обладнання, комп'ютерного обладнання, а також меблів, особливо парт, стільців для наших першокласників. Коли ж проводився ось такий розподіл цих коштів, то він ураховував кількість учнів, кількість шкіл, класів, не тільки тих, які будуть першими, а взагалі всієї початкової школи. Тобто це, напевно, для того, щоб ми легше могли визначити ту потребу і більш задовільнити потреби на місцях у придбанні певного обладнання. В цілому ми спілкувалися з багатьма керівниками управлінь відділів освіти, з директорами шкіл, і цих коштів за умови співфінансування їм вистачає. Тобто є всі можливості для того, щоб організувати все необхідне освітнє середовище, яке має бути у новій українській школі для першокласників. Тому що в першу чергу ці гроші використовуються саме на формування освітнього середовища перших класів. Якщо ж кошти залишаються, хоча такого майже ми не чуємо, не спостерігаємо, тоді вони можуть бути використані для придбання обладнання для інших класів початкової школи. Дякую, пані Тетяно. Нашій аудиторії, я нагадую, що ми працюємо у прямому ефірі, тому також долучайтесь до розмови телефоном або у соцмережі Facebook. Ставте свої питання у дописах під трансляцією, і ми озвучимо їх у прямому ефірі. Пані Тетяно, щоб закінчити з цифрами, таке питання. Скільки взагалі закладів і на скільки відсотків вже по області готові до української школи, а скільки ще в процесі? Знаєте, відповідь дати однозначно і ствердно на це питання дуже складно сьогодні. Чому? Перше, кошти відповідно до постанови Кабінету міністрів розподіляються і виділяються певними частинами, приходять, надходять із державного бюджету. Рівно таким самим чином використовується і співфінансування обласних бюджетів. За відповідно до планування, кошти будуть надходити до кінця жовтня місяця. Тобто, фактично, освітнє середовище ми завершимо формувати наприкінці жовтня місяця. Ще проблемою є при фінансуванні і при використанні коштів те, що суми, як правило, перевершують цифру 200 тисяч. І таким чином велика кількість об'єднаних територіальних громад, районів змушені виходити на тендерні процедури. Тендерні процедури, як правило, затягуються.
Тому в одних закладах вже, наприклад, придбані парти повністю в повному об'ємі, і вони очікують лише на дидактичне обладнання чи комп'ютерну техніку. В інших закладах початково придбано всього обладнання. А ще інші заклади, можливо, і не заклавши співфінансування райони чи ОТГ, не змогли закупити абсолютно нічого, тому що не було закладено співфінансування. За відсутності співфінансування гроші з державного бюджету використовуватись не можуть. У нас є такі громади, які... Так, у нас є такі громади, які значно пізніше провели сесії місцевих рад, і значно пізніше прийняли цю формулу співфінансування. І тому, наприклад, сьогодні Маківська громада, в неї є проблеми стосовно того, як зараз закупити і придбати обладнання. Але взагалі з співфінансуванням погодились всі, і все ж таки всі школи будуть забезпечені. Так, тобто співфінансування є у всіх громад. Наразі у нас немає жодної громади, жодного району чи міста, де би нам сказали, що співфінансування не може бути з певних причин закладене. Тобто при такому фінансовому ресурсі, який поступає із державного бюджету, і при тій відповідальності, яка на рівні владних структур нашої області, на рівні державних структур ставиться і доводиться до кожного керівника місцевих органів самоврядування, звичайно, і закладів освіти, звичайно, вона має бути виконана. А пані Тетяно, дякую. Моя колега Дарина Денисенко побувала в Ярмолинецькому районі. Там вона побувала в школах і тих, які готові, і які ні. Наскільки і яка там ситуація зараз у сюжеті? Десята тридцять в селищі міського типу Ярмолинці. У тутешньому навчально-виховному комплексі триває підготовка до нового навчального року. Раїса Мартиненко цього року навчатиме 28 першокласників за програмою «Нова українська школа». Каже, відповідно до нових освітніх стандартів пройшла навчання та підготувала клас. Тепер власноруч його оздоблює. Зараз ми знаходимося у стадії підготовки класів до навчального процесу. Готуємо різні куточки, стенди, оформлюємо зони. У першому ВАІ також навчатиметься 28 першокласників. Його вчителька Світлана Стрілець каже, продовжує готувати клас до нового навчального року, який у першому А тут підготували необхідні зони для дітей. Тепер Світлана Стрілець чекає на підручники та оргтехніку. Обіцяють нам принтери, сканери, ноутбук і... Так, ніби кажуть, що буде інтерактивна дошка, ми надіємося на це. Ось. Ну і чекаємо підручників. На необхідне приладдя тут очікують ще в одному першому класі. Заступник директора з початкової освіти навчального закладу Цезарія Крулик каже, цього року до них на навчання прийшло 84 першокласники. Коли для них прийде необхідне приладдя, у школі не знають. Звичайно, ми чекаємо нового методичного забезпечення, ми його ще не отримали. От, надіємося, що вчителі той матеріал, який вони замовляли, вони його отримають, бо він дуже корисний буде і важливий саме для того, щоб здійснити навчальний процес. За 15 кілометрів від Ярмолинець знаходиться Солобковецька загальноосвітня школа 1-3 ступенів. Цього року за програмою «Нова українська школа» тут навчатиметься 16 першокласників. Серед них Ілля Баран. Його мама Ірина каже, разом з іншими батьками вирішили зробити у класі ремонт. Усім іншим майбутні першокласники забезпечені. Мені подобається, як вони будуть вчитися, що їм дали. Держава їм дала, і так само держава, і ОТГ забезпечили їм тим матеріалом, якими будуть навчатися. Ми з батьками вирішили зробити тут, можна сказати, косметичний ремонт, щоб клас виглядав гарно, цікаво і підходив для дітей, щоб дітям було завжди зручно. Нові одномісні парти, дошка, меблі, оргтехніка та приладдя для навчання. У Солобковецькій школі першокласники забезпечені усім необхідним відповідно до програми «Нова українська школа». Якщо у Ярмолинцях тільки очікують на одномісні парти та оргтехніку, тут у Солобківцях все почало надходити до школи з червня місяця. Було надано меблі, було надано дидактичні матеріали, все, що відповідно потрібно, дошки, і три дошки, і коркова дошка, і мольберт, і дошка нова, магнітна дошка, і проектор, і принтер, і ламінатор, відповідно все, що потрібно до програми.
Удалося це зробити завдяки бюджетним коштам Солобковецької об'єднаної тергромади. Відтак не довелось очікувати на державну субвенцію. Ці меблі були розраховані на ті кошти, які мала дати держава. Але меблі прийшли то раніше, коштів у нас ще цих не було. І ми тоді з власні кошти оплатили і замовили далі комплектування. Ми замовили парти на всі. Це я не кажу, що тільки в Солобковецьку школу пішло, це пішло на всі перші класи. Це і Глушковецька, і Стріховецька, і Солобковецька. Загалом до Ярмолинецького району у цьому році надійшло понад 873 тисячі гривень з державного бюджету на розвиток та реформування освіти. 10%, а це майже 91 тисяча гривень, надали органи місцевого самоврядування. На Хмельниччину ж припало майже 53 мільйони гривень державної субвенції на розвиток освіти. Нагадую, що ми працюємо у прямому ефірі, тож долучайтесь до розмови. Пані Тетяно, прокоментуйте, от настільки різна ситуація. Так, ви бачите, поряд знаходиться Солобковецька об'єднана територіальна громада, Ярмолинецький район. Але найперше, на чому хочу зазначити увагу і зауважити, Солобковецька об'єднана територіальна громада, вона є невелика за своєю кількістю навчальних закладів, і сума субвенцій надійшла туди зараз менше, ніж 200 тисяч. Тобто тендерні процедури в Солобковецькій громаді проводити не потрібно, і вони зразу могли вийти на відкриті закупівлі і закупити певне обладнання. Також Солобковецька громада, об'єднана територіальна громада, як і громади, вони більш частково фінансово заможніші. Ви бачите, ми чуємо, що зрозуміла влада, що потрібно в першу чергу створити освітнє середовище, виділила кошти. Були придбані частково парти за кошти громади, але та субвенція, яка державна надійшла, вона все рівно від них нікуди не піде. Вони можуть її на ці кошти вже закупити парти чи меблі інші для інших класів, також початкової школи. Це той оптимально правильний варіант вирішення проблеми, коли, поєднавши кошти місцевих бюджетів і кошти державного бюджету, можна планувати такі придбання. Ярмолинецький район. В них пізніше відбулося, заклали кошти на співфінансування, затрималася сесія, і відповідно зараз у них сума, яка перевищує там 800 тисяч гривень, і вони, звичайно, змушені вийти на тендерні процедури по закупівлі окремих видів товарів, і тому ці процедури у них затягуються. Але сподіваємося, що і вже починаючи, ми бачимо, що окремі тендерні торги вже пройшли, і ми сподіваємося, що найближчим часом обладнання буде зроблено. Ще я хочу звернути увагу на дуже цікавий момент, який ми побачили з вами, коли учитель сказала, що ми отримали практично все для нової української школи, але все те красиве, воно має бути в красивому, гарному приміщенні, і влада, виділивши кошти на обладнання, батьки з розумінням, напевно, поставились, тому що учителька сказала дуже гарну фразу – ми, порадившись з батьками. Тобто, вони залучили батьків і зробили косметичний ремонт, який не потребував великого фінансування. І це, напевно, також дуже зручно, тому що діти будуть справді прийдуть в цікавий, гарний, яскравий клас, такий, який ми бачили щойно на екрані. Так, але діти в школах, яких не отримали всього, що потрібно, прийдуть вже в ті умови, які будуть? Ні, звичайно. Проблема є з партами, так. Парти мають бути одномісні. Ми бачили у школах, навіть там, де казали, що ми вже створили самостійне освітнє середовище, але парти ще двомісні. Вони тяжкі, незручні, для групової роботи не дуже зручні, і тому вони будуть замінені. Але так, як я сказала, повністю всі кошти мають бути використані до кінця жовтня місяця. Сподіваємося, що в нас в області, ми спілкуємося з іншими областями, проблеми такі ж, як в нас, вони практично усюди. В нас не найгірша, хочу сказати, ситуація в межах України. І ми бачимо себе, де ми знаходимося в межах України. Тобто ми десь так середина серед областей, які є. Тобто я думаю, що те середовище, яке повинно бути, воно все ж таки буде створене і кошти будуть використані в повній мірі. Звичайно, що це є проблема. Ми це знаємо. І ще хочу сказати, так, тут не тільки суб'єктивні певні фактори, тут є ще об'єктивні фактори. Невелика кількість є в нас ще тих виробників, особливо дидактичного матеріалу, які можуть запропонувати свій товар. Проблема також з поставкою меблів, тому що велика кількість підприємств, які випускають такі одномісні парти,
вони просто не встигають в межах всієї України. Так, вони перевантажені. А заклад освіти не може брати продукцію, якщо вона не має відповідних сертифікатів якості. Тому, звичайно, що тут є питання. І ще, знаєте, сьогодні у нас ситуація фінансова також нестабільна, і нестабільна вона і в підприємствах окремих, і організаціях. І тому багато закладів освіти, в тому числі Ярмолинецький район, вони, замовивши певну продукцію, яку будуть закупляти, уклали угоди про те, що вони не будуть робити авансу проплати попередньої, а тільки будуть здійснювати розрахунок після того, як буде повністю поставлена вся продукція. Можливо, це і, знаєте, певною мірою говорить про те, що це дасть можливість більш бути певним, що кошти будуть потрачені по призначенню. А все ж таки з методичними матеріалами як? Ну, ми зрозуміли, що вся відповідальність на тому, от і наскільки вчасно, все ж таки вона стосується громад. Але якщо в школи не дійшли дидактичні матеріали, ті, які потрібні, аби почати 1 вересня хоча б за старими партами навчання, чим там керуватимуться вчителі? Як це? Міністерством освіти видано наказ, яким затверджено перелік засобів навчання для першокласників. Цей перелік, можливо, носить частково оновлений зміст, але частина цього переліку вона має бути обов'язково в послуговуванні кожного вчителя. Про що ми говоримо? Ми говоримо про сучасні магнітні дошки, ми говоримо про сучасні магнітні цифри, букви, в тому числі алфавіт англійський, для того, щоб дітям цікаво, зручно було працювати. Але ось такий роздатковий матеріал, він був і є в кожного, звичайно, вчителя початкової школи. Тому сьогодні у новій українській школі може працювати тільки дуже творчий вчитель, який навіть за відсутності на перших тижнях навчання нового обладнання, він все рівно знайде можливість, створить відповідні осередки. З підручних матеріалів. Звичайно, з підручних. І це так було завжди. Тому що я завжди казала, що самими творчими педагогами є педагоги початкової школи. Якщо вони беруть дітей першого класу, основне завдання учителя – змотивувати дитину на успіх. А якщо змотивувати на успіх – зацікавити. А зацікавити – значить, треба попрацювати вчителю, подумати над роздатковим дидактичним методичним матеріалом, який був би цікавим для дітей. Тому що ми говоримо – нова українська школа, нова якість освіти. А від чого вона залежить? Як на мене, це три складові. Так. Перша – це, і я її на перший план поставлю, це мотивація дитини на успіх. А мотивація – це зацікавленість дитини. Друга – це хороший педагог, підготовлений вчитель, творчий вчитель. І третя – це фінансовий ресурс. Поєднавши ось всі ці три складові, якість освіти, ту, яку ми очікуємо, нову, з набутими компетентностями дитини, яка її зможе застосовувати на практиці впродовж життя, я думаю, що це буде незворотній процес однозначно. Але добре, що ви сказали за вчителів, оскільки оцей фінансовий ресурс, який область отримала, там були закладені гроші і на підготовку педагогів. І цей процес підвищення кваліфікації і, можна так сказати, адаптування вчителів вже до нової української школи, він і досі триває. На сьогодні всі вчителі, які, до яких прийдуть першачки, пройшли навчання? Так, ви правильно зазначили, що нам виділяється достатньо великий фінанс і фінансовий ресурс на підготовку учителів до роботи в новій українській школі. Всього на область зайшло 15 мільйонів гривень, із них ми вже використали 1,5 мільйона гривень, і це підготували, звичайно, учителів. Я хочу сказати, що не кожний вчитель сьогодні початкової школи розуміє і усвідомлює, наскільки важливо і наскільки змінюються підходи до вимог до нього. І це тільки учителі відчувають тоді, коли вони проходять підвищення кваліфікації. У цьому році 916 учителів пройшли підвищення кваліфікації у нас при Інституті післядипломної педагогічної освіти. Але близько 20 учителів з певних причин або були відраховані, або самі написали заяву і відмовилися від завершення курсу підготовки і не отримали сертифікатів, і тому не прийдуть
у перші класи. Тобто вони, можливо, і будуть виконувати певну педагогічну діяльність у закладі освіти, але не навчати першокласників. Також підготовлено близько 800 учителів іноземної мови, тобто англійська, німецька, які також будуть працювати за новими методиками і за новим змістом у початковій школі. І, звичайно, що такі вчителі, вони вже знають велику кількість інших цікавих, ефективних, активних форм роботи, з якими їм прийдеться працювати. Але життя є життя, воно вносить свої певні корективи. І на сьогодні ми вже бачимо і спостерігаємо таку картину, що є в нас учителі, які плануються на перші класи, але які не пройшли певного якогось етапу, можливо, електронний ед-ера вони пройшли, але не пройшли тренінгової трьохденної підготовки тут на місці у нас при інституті післядипломної освіти і не отримали сертифікату. На сьогоднішній день, ще кілька днів тому, така кількість учителів, які беруть класи, але які не завершили процедуру проходження курсової підготовки, складала 60 осіб. На сьогодні вже є майже 70. 27 серпня буде стартувати тренінг, буде працювати дві групи, на яких працюватимуть тренінги. Так, аби вони до початку до 1 вересня отримали право на роботу. І це буде вирішення, якщо в той момент вони не отримають його, вони не можуть взяти даний клас. Але є інші вчителі, які за своїм бажанням пройшли самі підготовку, отримали сертифікати, але не планували ще йти на перші класи. Ну і от серед цих 70 це ще і випускники наших вузів, хоча теж частина тих, хто випускався цьому році, вони наперед думали про це і проходили, звичайно, підвищені кваліфікації. Угу. От з вересня минулого року 4 навчальних заклади нашої області, вони вже стали учасниками пілотного проєкту, де вже рік оцей навчальний, який закінчився, там навчались за новими стандартами. Угу. Скажіть, який їх досвід був можна так сказати, на їх досвіді побудували щось нове, тобто що він показав взагалі, і як діти сприймали, бо це з цього досвіду, з єдиного, можна вже визначити, а як діти сприймали взагалі нову українську школу? Дійсно, хочеться подякувати тим учителям, я їх називаю першопрохідці, які минулого року погодилися і виявили бажання і взяли ось ці пілотні класи. Їм було нелегко, їм було непросто. Апробовувалася у нас програма, навчальна програма, яка зараз стала освітньою ШНА. І варто зазначити, що програма була не з простих, форми роботи зовсім інші, тренінгові, групові. Матеріалів не було. Вони цілий рік працювали без підручників. Виявляється, бачите, і без підручників можна організовувати освітню діяльність. Вони працювали за тематичними тижнями, іноді довідувалися про те, які ці тижні, вже майже напередодні того початку наступного тижня, але вони мобілізовувались, тому що це надзвичайно творчі і педагогічні колективи, це надзвичайно творчі учителі. І батьки також були і стали союзниками вчителя, партнерами вчителя і допомагали їм в усьому. Досвід їхній узагальнений. В межах України було проведено велику кількість нарад, семінарів. Щомісяця вони звітували перед відповідним комітетом про те, що було зроблено перед робочою групою, що зроблено. Давали свої пропозиції, зауваження. І всі вони були враховані уже і скориговані в процесі ось запуску уже всіх цього річ, всіх перших класів. До прикладу, я говорила щойно про предметні тижні. Зараз розглядається питання стосовно того, що це будуть не предметні тижні, а тематичні місяці. Тобто на більший період буде розтягнута певна тема. Це буде дасть можливість краще планувати учителю роботу, вибрати більш різноманітних форм і краще закріпити ту тематику, яка буде винесена в певному класі.
вносилися і ще вносяться, і ще будуть внесені корективи стосовно інтеграції певних предметів і з окремих програм, наприклад, витягнуті математика українська, вони вже не інтегруються, в програмі ШИНА вони ще інтегруються. Тобто зменшується десь кількість інтегрованих предметів, з іншого боку збільшується. Зважалися і вносилися корективи до певних освітніх ліній навчальних предметів, також були внесені корективи. Тобто таких правок було зроблено достатньо багато. А на дітей, ну як діти сприйняли? Діти зовсім інші. Ви знаєте, ми також вивчали і знайомилися з тим досвідом і хотіли, щоб кожен начальник управління і відділу освіти побачив, що таке нова українська школа не просто з екрану, не просто з теорії, а з практики. Ми провели по завершенню навчального року в травні місяці ми провели два навчальних практичних семінари для начальників управління відділів. Один на базі Старокостянтинівської школи номер 1 пілотної, а другий на базі Кам'янець-Подільського навчально-виховного комплексу номер 3. Де ми могли побачити класи, осередки, які були освітні сформовані. Ми побачили дітей, ми побували у них на відкритому уроці. Це діти, які не закомплексовані, це діти, які відкриті до спілкування, це діти активні. А найбільше, коли ми запитали учителів, скажіть, будь ласка, що ви помітили по дітях? А вони кажуть, у спілкуванні з батьками ми вперше зробили для себе висновок, що майже всі діти не можуть дочекатись кінця канікулів, вони хочуть до школи. Тобто це вже теж показник. І діти, які здатні видавати ідеї, які здатні працювати в групі. Дуже вільно виражаються. Вільно виражаються. І ще от один такий фрагмент. Наші учителі, ми запитуємо, з чим було найтяжче? А вони кажуть, зрозуміти, що ідеальної тиші при груповій роботі в класі бути не може. Так. Тому ось це, напевно, працює на наших дітей. Пані Тетяно, буквально півхвилинки ще маємо, дуже швиденько. Скажіть, будь ласка, от впровадження цих нових стандартів у середній школі – це наступний крок, чи вже якісь зміни відбуваються? Певні зміни вже відбуваються, і вони почалися з минулого року, коли вносяться деякі корективи до навчальних предметів, до навчальних програм з різних предметів, різних класів. В тому числі у цьому році ми отримуємо нові підручники, дещо скориговані програми для 5 класу, для 10 класу. Але нова українська школа, вона розпочалася лише для учнів 1 класу. І тільки вони першими пройдуть ось весь цей шлях від 1 класу нової української школи і до 12 класу. Тобто вони будуть першими, хто завершить школу, отримує повну освіту за стандартами нової української школи. Пані Тетяно, дуже дякую. Дякую глядачам за увагу. На сьогодні все. Зустрінемося завтра о 19:20 з новою темою дня.